Дякую моїм друзям Кості та Лізі, що номінували мене на AOS Ice Bucket Challenge. Я номіную свого друга Сашу Горбаня, свою сестру Олександру Порошенко і першу леді України Марину Порошенко. Я підтримую ALS та волонтерські рухи в Україні і висилаю кошти на ALS, на рахунок ALS та на українські потреби. Я номіную мого двоюрідного брата Василя Зерницького, мою вчительку по музиці Анну Томасишин і мою подругу Єву Овчаренко. Я дякую Габріелі Коломбійській за те, що вона передала мені естафету. Я підтримую волонтерський рух в Україні та ALS Ice Bucket Challenge. Та я хочу передати естафету солісту групи TIC Віктору Баранюку, своїм подругам Олені Матуску та Валерії Вішняк. У вас є 24 години. Час пішов. Це мій Ice Bucket Challenge. Я дякую за передану естафету міністру культури Євгенію Нащуку, а також моєму сину Михайлу. Я підтримую рух Ice Bucket Challenge і волонтерський рух в Україні. В свою чергу передаю естафету директору містецького арсеналу Наталії Заболотній, телеведучій 5 каналу Яні Конотоп та дизайнеру Вікторії Гресь. Сідайте, будемо. Ручечки. Вот это что? Ничего. Уже не ранее?